Марафон триває. Мене звати Яна Брензей, і зараз говоритимемо про жінок на війні. Саме вони складають п'яту частину української армії. Це один із найвищих показників, якщо порівнювати із країнами НАТО. І от про специфічний, можливо, у чомусь жіночий досвід у війську поговоримо із снайперкою полку спеціального призначення «Сафарі» Національної поліції України Євгенією Емеральд. Євгенія, добрий ранок. Доброго ранку. Ви до війни займалися, зокрема, ювелірною справою, ви займалися красою, а зараз ви опинилися, мабуть, у найнекрасивішому місці і у найнекрасивішій події, яка може тільки статися у світі – це війна. Як такий перехід у вас відбувся? Не вважаю, що для багатьох цей перехід був дуже важким, але так як в нашій країні настали такі часи, то треба було допомагати. І так як я зброю володію вже дуже давно, тільки так я себе бачила на цій війні для того, щоб захищати нашу рідну землю та наших людей. Але от ви саме снайперка. Як так сталося? Ну, ви знаєте, кажуть, що найкращі снайпери саме жінки, бо вони більш хладнокровніші. Так сталося, що зі снайперськими гвинтівками я теж дружу дуже давно, і я дуже довго і займалася до війни. Ось саме тому зараз на війні я саме снайпер. Ви 24 лютого пішли у військкомат, чи коли? Це відбулося на третій день війни. Перші три дні я у себе удома приймала людей для захисту. Так, тобто в мене був такий притулок, де із Харкова приїжджали з центру міста. І перші три дні я мала охороняти саме цивільних людей. А вже потім, коли я зрозуміла, що всі в безпечному місці, я пішла на війну. Тобто для вас 24 лютого це питання вже стало вирішеним? Чи у вас були якісь внутрішні сумніви? Можливо, щось стало таким, знаєте, спусковим механізмом цього процесу вашого походу в військкомат? Ви знаєте, сумнівів не було жодної хвилини. Я точно знала, чим я буду займатися. Ну і знаєте, зброї в мене було дуже багато ще до війни, так як я була колекціонером. І ще десь за місяць до війни в мене вже було і багато патронів, тому я готувалася, я вам так скажу. Знаєте, це внутрішнє відчуття було, і я вважала, що краще підготуватися. Тому сумнівів не було. Якось так. А до чого було найскладніше вам звикнути після того, як війна почалася, і ви опинилися вже у полку спецпризначення? Багато речей, до яких було важко звикнути. Багато хто зрадив, багато хто поїхав. Також було і мародерство багато там щодо військової допомоги, да, яка просто до нас не доїжджала. Морально було важко перший місяць опинитися серед багатьох чоловіків. Я раніше, коли у бізнесі була, також працювала з чоловіками, але армія – це трошки інакше. Це режим, да? Тобто, якщо я звикла до війни сама керувати, так, то на війні довелося підкорюватися. І це такий був переломний момент для мене. Але, знаєте, це такий досвід, який я, ну, я буду нести впродовж життя, і я йому дуже вдячна. А скільки жінок разом із вами служить зараз в вашому полку? Наразі я єдина жінка. Ну, то до вас якесь особливе ставлення? І чи це комфортне ставлення? Ви знаєте, ну, я від початку не хотіла особливого ставлення, так? Тобто, коли ми переїхали до казар, мені пропонували окреме місце проживання. Я зразу сказала, що я буду проживати з хлопцями, так як вважаю, що це правильно, щоб не було жодних поблажок. І зараз для хлопців я їх побратим, їх братик. Посестра. Це посестра можна назвати. Знаєте, на жаль, в нашому суспільстві до жінок ставлення, як до таких людей з зірочкою, жінок і зарплати менші, і їх чомусь називають слабкою статтю. І я думаю, вам довелося якось цей стереотип руйнувати, робити щось більше, аби до вас не ставилися як до принцески? Ви знаєте, я думаю, що наші українські жінки вже довели, що ми найсильніші.
не тільки духом. Так, від початку, я ж кажу, було трошки важко, бо ну, у нашому суспільстві не дуже прийнято так, що жінка воює. Але з часом всі до цього звикли, і ставлення дуже хороше до мене, за що я дуже вдячна нашим хлопцям. Вас... Вони завжди підтримують. У вас позивний Жанна Дарк. Зрозуміло, героїчна жінка, але її спалили на вогні як єретичку. Чому ви обрали собі саме таке псевдо? Ви знаєте, ну я взагалі Жанну Дарк дуже люблю, поважаю героїня, і вона була руда, до речі. Але так сталося, що самі українці мене почали називати з перших днів війни Жанною Дарк. І так якось воно прив'язалося. Хлопці називають мене скорочення Дарк, так як Жанну Дарк дуже довго. Ну що я можу сказати? Мені дуже подобається. Сподіваюся, що в мене не буде така ж доля, як у французької Жанни Дарк. У Франції спалили, на Україні українська Жанна Дарк. А в Україні, я думаю, нагорода героїня України, у нас герої, але я думаю, що треба і фемінітив, враховуючи те, скільки жінок служить зараз у війську. Дякую вам величезне, бережіть себе і повертайтеся до мирного життя після нашої перемоги. Ми будемо вас дуже чекати. Євгенія Емераль, снайперка полку спеціального призначення «Сафарі» Національної поліції України, долучилася до нашого марафону, який ми продовжуємо.